Вибухи у Балаклії – це геть не дежавю, це знову. Трохи більше року минуло від попередньої нищівної пожежі на військовій базі, як із Харківщини, сьогодні знову надійшли тривожні повідомлення. Спочатку йшлося про планове розчищення території від нерозірваних боєприпасів, але схоже, щось пішло не за планом. І по обіді на околицях міста потужні вибухи лунали вже з періодичністю по півдесятка на хвилину. Що відбувається у Балаклії просто тепер? Запитання до Марії Уманської, вона на місії, на прямому зв'язку зі студією спецскору. Марія, вітаю вас. Скажіть, була інформація, що місто нібито закрите, так чи це насправді? І от, власне, чи чуєте ви просто зараз відлуння розривів? Вітаю, Олександре. Зараз ми знаходимося менше, ніж за кілометр від самих складів. У небі все ще є дим, втім він вже трохи розсіявся. Час від часу таки чути вибухи, але їхня інтенсивність вже трохи зменшилась. Ще годину тому тут вибухало чи не кожні півхвилини. До того ж, на території арсеналу загорілася будівля, а вогонь здіймався на десяток метрів. Попри те, що люди у місті налякані вибухами, паніки таки немає. Хтось почав виїжджати з міста, переважно до родичів, але в основному мешканці залишаються вдома. Дехто чергує біля машини з зібраними речами. Як думаєте, надовго? Не знаю. Плануємо, що це сьогодні ж і закінчиться. Так, да, ну все, ми готові. Якщо що, ми раз і рванули. Надіємося. Да, надіємося, хочемо, щоб обійшли. Офіційну евакуацію в місті не оголошували. Вивезли лише мешканців будинків, що знаходяться на території військового містечка. На випадок погіршення ситуації у прилеглих селах підготували евакуаційні пункти, але поки що в них звернулось не дуже багато людей. 16 будинків, де знаходиться 507 квартир, оці на сьогоднішній день рекомендовано було покинути, будемо говорити, свої домівки. Там, де військове містечко? Так, да, там безпосередньо вулиця Арсенальна, примусової не було. Буде воно після того, коли буде рішення комісії з питань евакуації. Перші вибухи на Арсеналі пролунали о пів на другу дня. За офіційною інформацією Міноборони, на території зайнялася суха трава. Вогонь викликав детонацію боєприпасів, які залишились на Арсеналі ще з минулого року. Наразі евакуйовано близько 1500 людей. Це значно менше, ніж у березні минулого року. Тоді пожежа охопила майданчики зберігання танкових та артилерійських снарядів. У вогні була ледь не половина військової бази. З Балаклії навколишніх сіл тоді евакуювали понад 20 тисяч людей. На території артскладів нині продовжують боротися з вогнем військові. Також там працюють рятувальники та піротехніки. До гасіння пожежі залучили авіацію. Це літак Ан-32 та вертоліт Мі-8. Втім, коли вдасться таки ліквідувати пожежу, поки що жодних прогнозів немає. Ну і залишається відкритим питання, скільки ж саме залишилось боєприпасів на території складів, адже їхнє знешкодження триває вже більше року. Олександре. Марія, дякую вам за вичерпну розповідь. У Балаклії знову сьогодні у день лунали розриви потужних снарядів. Планове очищення, за версією Міноборони, території від нерозірваних боєприпасів обернулося некерованою детонацією. Зараз у місті немає примусової евакуації. Приблизно 1500 людей з будинків найближчих до території артскладів таки відселили. І Марія Уменська говорить про те, що приблизно з періодичністю 1-2 на хвилину розриви все ще продовжують лунати.